Червень 2021-го. Південний схід Чехії атакує нищівний смерч. Вітер викорчовує дерева, руйнує будинки і трощить автомобілі. На додачу регіон накриває град завбільшки з тенісний м'яч. Люди розгублені, такого тут ніколи не бачили. Перше невелике торнадо у Чехії зафіксували лише 12 років тому. Вихори помалу набирали сили, і тепер буревії рівняють місцеві села з землею. У містечку Моравська Нова Вес у липні 2021-го постраждали 200 людей. Я не знаю, що робити, і наш уряд теж. В нас немає страховки, це кінець, просто кінець. Смерчі на північному заході Польщі вже не поступаються силою американським. Будинки тут, на відміну від Сполучених Штатів, збудовані з цегли. Вітер так само легко розносить їх на друзки, але шкода від уламків значно більша. Причиною виникнення торнадо ще раз є зазвичай ще перепад температур. Якщо ми його маємо, ми маємо холодні ночі, дуже там спекотні дні, або сезонами в нас змінюється температура. І зараз ми маємо вже появу таких торнадо навіть в Україні. Вони стають вже звичайним явищем і на території України. Смерчі почастішали і в Україні, хоча катастрофічних руйнувань вони поки що не завдають. Вчені прогнозують, разом із потеплінням урагани і торнадо можуть стати нашими постійними гостями. Тож нам уже варто вчитись, як діяти в разі такої небезпеки. Навесні 2019-го Житомирщиною прокотився буревій небаченої тут сили. За лічені хвилини він понівечив понад 100 гектарів лісу. Було нічого видно взагалі. Воно так крутило аж до неба, і то листя, гулля, все летіло доверху. Кліматичні зміни обіцяють українцям чимало сюрпризів. Науковці прогнозують, замість стабільно теплого літа, прохолодних весни та осені і морозної зими нас переслідуватиме температурна синусоїда. Буде то холодно, то спекотно, а після посухи можуть несподівано прийти рясні зливи. Це відео не з басейну Амазонки, а з Полісся, яке, наче в розпал сезону дощів, накрила справжня тропічна злива. У новій кліматичній реальності Україну не оминуть і урагани. Дивіться, що з полів потоп, який несе. Дивіться, озера просто пливе. Це якийсь жах. Завдяки комфортному розміщенню в глибині континенту Україна не знала масштабних природних катастроф. Коли в руїнах чи під водою за лічені години опиняються цілі міста. Утім, настав час і нам вчитися протистояти стихії. Серпень 2017-го. Отримавши попередження про загрозу урагану, техасці готують мішки з піском для укріплення будинків, затуляють вікна, роблять запаси харчів, хто може виїжджає. Ураган Гарві з тропічного шторму швидко розвивається до урагану четвертої категорії. Тільки за першу добу випадає понад півметра опадів, а швидкість вітру перевищує 200 кілометрів за годину. Вони мають десь в діаметрі 200-300 кілометрів, але вони відрізняються дуже-дуже потужними вітрами. І за рахунок сили Коріоліса починає утворюватися така воронка. Яка починає захоплювати ще більше повітряних мас. Найбільше дістається Техасу. Третина столичного регіону Г'юстона йде під воду. Потужна повінь виганяє з рідних домівок майже 40 тисяч людей. Усе затопило. Вода піднялася дуже високо, аж за вікна. Все, що ми мали, знищене. Усе втрачено. Лейла Кочі – одна з багатьох врятованих службою берегової охорони.
берегова охорона, багатофункціональна гілка Збройних сил США. Вони патрулюють морські кордони, ловлять злочинців і рятують кораблі в океані. А під час ударів стихії допомагають тим, хто опинився в біді. Я записалася до берегової охорони, щоб допомагати людям. І я пишаюся бути частиною служби, яка першою допомагає постраждалим. Це наш найвищий пріоритет. Ризикувати життям задля порятунку інших для офіцерки Корі Міккало – робота і покликання. Під ураганним вітром і шаленою зливою вона шукає постраждалих, надає медичну допомогу та доправляє їх у безпечні зони. Якось я рятувала молоду маму з дитиною. Вони намагалися поїхати з затопленого будинку, але їхня машина перетворилася для них на пастку. Вони з малюком вибралися на дах авто, і звідти ми змогли їх забрати. Цей спогад залишиться зі мною назавжди. У протистоянні з Гарві берегова охорона опиняється буквально на передовій. Її оператори отримують понад 1000 викликів щогодини. Ми встаємо в досвіта, плануємо маршрути, вирушаємо і працюємо по груди у воді до самого вечора. Повертаємося на базу просушитись і відпочити, прокидаємось і повторюємо все знову і знову. Екіпаж гелікоптера збирає постраждалих доти, доки машина може безпечно нести таку вагу. Рятувальники працюють на межі можливостей. Долучитися до такої служби не тільки почесно, але й непросто. Доведеться пройти відбір як в елітний загін спецпризначенців. А тут курсантам не дозволяють розслабитися ні на секунду. На них постійно кричать, не дають спокійно поїсти, а порушення дисципліни одним новобранцем тягне за собою покарання для всього зводу. Одне з покарань – 20 хвилин тримати пляшку води над головою. Сенс таких випробувань простий. Небезпека не чекатиме, поки бійці зберуться з силами. Шторм не припиниться, а торнадо не відступить. Тож курсант мусить триматися, бо під час служби на кону стоятиме життя. І не лише його власне. Ще важчий і довший вишкіл проходять плавці-рятувальники, яких тут називають авіатехніки з виживання. Щоби отримати кваліфікацію, курсанти мусять витримати до півроку виснажливих тренувань. Мене звати Меттью Одел, і я технік з виживання. Коли люди чують це, вони уявляють людину, що стрибає з гелікоптера у воду та рятує життя. Але це значно більше. Меттью також відповідальний за рятувальне спорядження на борту, парашути, аварійні човни та навіть піротехніку. Готовність! Стрибок у воду. Ми тренуємося постійно від першого дня, і не всі можуть це витримати. Пригадую свої перші дні в басейні. Це було найважче в моєму житті. Суцільне приниження. Три чверті кандидатів не доходять до випуску. Це найвищий рівень відсіву серед усіх подібних шкіл. У плавців-рятувальників тренують надлюдські силу та витривалість. Вони вчаться працювати у всіх можливих екстремальних умовах. Одна з найважчих вправ, яка вже стала легендарною – навчитися тонути. Плавцям зв'язують руки за спиною, тож вони не можуть випливати, щоб вдихнути повітря. То що робити? Секрет цієї вправи простий і страшний водночас. Потрібно спокійно опуститися на дно, відштовхнутися ногами і виринути для вдиху. А потім повторити це сотню разів. Сьогодні, як інструктор, я треную авіатехніків з виживання, щоб вони були найкращими у своїй справі. Я треную їх, щоб інші могли вижити. Але навіть коли найбільша небезпека для людей минає, це не кінець роботи рятувальників. До справи беруться мобільні бригади цивільних волонтерів. Вони ретельно прочісують зону лиха
і забирають до притулків котів і собак. Розумієте, коли твій будинок зруйнований і скрізь небезпека, люди мусять ухвалювати швидкі рішення, як буде краще для їхніх батьків і дітей. Тож часу на порятунок домашніх тварин може не бути. Тваринок рятують, лікують, а потім шукають їхніх власників, щоб повернути улюбленців додому. Я не знаю навіть, що сказати. Я такий радий, що мій пес живий. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. 2018-го, коли на Атлантичному узбережжі Сполучених Штатів чекали візиту урагану Флоренс, фермери з Вірджинії Джей Йонс і Крістін Гартнес готували своє обійстя до шторму. Вони добре знали, що свійські тварини на фермах безпорадні під ударом стихії. Порятунок великого стада потребує багато часу, якого у фермерів просто нема. Ми позначили на карті території, які могли постраждати найбільше. Першим подружжя знайшло оленя. Він видерся на дах старого курника, певно, щоб знайти безпечне місце, і застряг. Ми пропливли повз курник. Його двері були замкнені, але ми чули запах смерті звідти. Там були сотні, якщо не тисячі птахів, яких просто замкнули і залишили в пастці тонути. Волонтери, що допомагають Крістіни Джею, переконані – кури, корови чи поросята – нічим не гірші за котів і собак. Але вони не домашні улюбленці, заради яких люди готові ризикнути життям, і це несправедливо. Так, свиней вирощують на забій, для споживання. Проте мене обурює, що ніхто навіть не намагається їм допомогти. І тому я сама хочу це зробити. Після урагану Флоренс утворилися два десятки затоплених лагун. Колишні ферми перетворилися на могильники, які буквально кишать небезпечними інфекціями. У цьому безладі Джей і Крістін врятували стільки тварин, скільки змогли. Та їхні зусилля не завжди отримують справедливу оцінку. Один із фермерів, який кинув худобу на призволяще в замкненій пастці, мало не звинуватив волонтерів у крадіжці і зі скандалом забрав своїх тварин. Вони 4 дні були у воді. Він навіть не намагався їх знайти, та закон був на його боці. Це нас пустошило, м'яко кажучи. Попри таку відверту невдячність, Джей і Крістін не кинули своєї справи. Власні угіддя вони перетворили на ферму притулок і сподіваються, що дедалі більше фермерів підтримуватимуть їхню ініціативу. Я не думаю, що ми з Крістін герої. Ми щасливі, що можемо допомагати. Думаю, багато людей хотіли б робити те саме. Урагани – це надзвичайно потужне і небезпечне природне явище. Правильне оцінювання масштабів шторму та його можливе прогнозування здатні врятувати тисячі життів і зменшити економічні збитки у постраждалих регіонах. Тож науковці роками намагаються збагнути природу цієї руйнівної стихії. Багато відповідей вони знайшли, зазирнувши просто у самісіньке око бурі –